Такого унікального обладнання немає в жодному медзакладі України. А в Дніпровській багатопрофільній лікарні номер 4 для засуджених відтепер є. Максимум за годину тут можна визначити, чи хворіє людина на гепатит, вілснід чи туберкульоз. Саме зараз триває черговий аналіз. Сейчас мы картридж с биологическим материалом, в данном случае это у нас плазма, переносим в сам аппарат, в систему GeneXpert. Для этого мы должны отсканировать штрих-код. Модуль готов, мы закрываем, и анализ у нас пошел. Раніше цей процес виглядав інакше і тривав довго. Аналіз засудженого везли у державні лабораторії та чекали. А поки отримували результат, в тюрмі вже могла вирувати ціла епідемія. Во-первых, благодаря этому аппарату мы можем в кратчайшие сроки определить наличие или отсутствие опасных инфекций. Второй момент, что в свою очередь очень снижает риск распространения того же туберкулеза. Спектр тих захворювань, які воно може, скажімо так, виявляти, воно більше. Там ще в нас додався гепатит. І дійсно це не просто перший такий апарат в системі кримінально-виконавчої служби, а й взагалі такого аналогу немає в системі охорони здоров'я в Україні. У Мін'юсті пишаються, у тюрмі ці небезпечні хвороби вже діагностують краще, ніж на волі. Цей проект – результат співпраці з міжнародними партнерами. Це необхідна робота для чого? Ці люди завтра повернуться в суспільство. І це також наше завдання – максимально їх і вилікувати і духовно, і фізично, для того, щоб вони повернулися в суспільство здоровими людьми. Аналогічні міні-лабораторії планують встановити і в слідчих ізоляторах України. Адже треба зробити так, аби звідти смертельно небезпечні епідемії не поширювалися на вулиці наших міст.